27 липня о 10 годині 20 хвилин проводився покос трави по вулиці Добровольського біля перехрестя з вулицею Кишинівською. Трамвайний вагон, рухаючись в напрямку Молодої гвардії, скоїв наїзд на косу косаря, який знаходився, косив траву біля трамвайного полотна. Внаслідок наїзду на пристрій працівника затягнула під передній візок. Працівник доставлений до лікарні з діагнозом переломи кінцівок та травми. КП «Одеськміськелектротранс» оказує усіляку допомогу постраждалому, забезпечує необхідними ліками та кров'ю.